3368-13. Межа справи про банкрутство розглядається суду Макарова Костянтина Григоровича до ФАЗ «Запорізький славопрокатний завод», ТОВ «Метромаш ВС», ТОВ «Торговий Маркісі», ФАД «Банк Кредит Дніпро», ТОВ «Запорізький Маркус». Розглянув дійсним договору застави 5.5.2008 року, зміном доповнення вкладами між ФАД «Запорізький славопрокатний завод» і ФАД «Банк Кредит Дніпро». Правом віком передмонтовує «Метромаш ВС», ТОВ «Торговий Маркісі», ТОВ «Торговий Маркісі», ТОВ «Торговий Маркісі», ТОВ Ухвалу 6 червня 2017 року на сьогодні було відкладене засідання. Засідання у нас проводиться в режимі відеоконференції, яку забезпечує Господарський суд Запорізької області та Сицеранський районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області. Також судом дозволена трансляція судового засідання на веб-сайті судової влади України. В засіданні присутні особисто Макаров Костянтин Григорович, так. Його представник Погідно, за довіреністю від ТОВ «Енергомаш ВС» Чернянська Наталія Панасівна, від відповідача ПАД «Банк Кредит Дніпро» Віталія Петровна Костянтинівна. Так, присутні. Від ПАД «Запорізький ставропрокатний завод», ліквідатор на відповідь була Костянтинівна. Від Запорізької кредитної гілди ФС Запорізької області Сахова Альона Васильівна. Від кредитора ПАД «Запоріжжя обленерго» Марковський Ілля Олександрович. Також присутній у нас Марків Віктор Васильович. І наступне, що засідання відбувається вже відеоконференції, в Сицеранському районному суду присутній, хто у нас, може судовий розпорядник доповісти, хто присутній у нас в засіданні у приміщенні Сицеранського районного суду. Судове засідання з'явилось Федько Сергій Анатолійович, представник ДНК. Хто ще? Та Ніколенко Роман Едуардович. Представник Руденко, так? Так, так, так. Ти маєш довіреностями. Так у нас Руденко представляє Погідна, так у нас довіреності 15-16 року, так? Так. Руденко є у нас особисто? Немає? Немає, Руденко, Руденко. Зрозуміло. Станом на сьогодні надійшли наступні додаткові пояснення, заяви. Значить, додаткові заперечення на подані ТОВ «Енергомаш ВС» та ПАД «Банк Кредит Дніпро» заяв про застосування строків позовної давності від позивача надійшли. Просто задоволений клопотань ТОВ «Енергомаш ВС» та ПАД «Банк Кредит Дніпро» застосування строків позовної давності відмовити в зв'язку з недоведеністю та необґрунтованістю. Якщо буде потреба, можете ознайомитися з усіма запереченнями. Також по засобам електронного зв'язку на електронну пошту суду надійшов лист від Руденко кредитора, адресовано судді Господарського суді Черкаському у справі 908-719-16 про скасування договорів. Та у справі 208-3368-13 про банкрутство ліквідації УАЗ «Запорізький ставопрокатний завод». Про питання про повідомлення прокурору про злочини. Прошу повідомити прокурору для внесення в ЄРДР відомості про злочини. По факту диверсії щодо Запорізького ставопрокатного заводу ще до закінчення справи повністю вивезена обладнання, частина вивезена місто Зубрес. Свідок Матюк дасть повну інформацію про транспорт під час злочину, решта обладнання і металеві конструкції заводу вирізали відправлені на переклад до заводу «Інтерпай». Справу порушити щодо Віктора Кінчука, власника банку «Кредит Дніпро» і заводу «Інтерпай». Основний злочин та генерал поліції Ковської організації. Друге. По факту підробки документів у справі про банкрутство про переступці права вимоги від ТОВ «Алгеал» до ПП «Стасенко» партнери. Злочин чинили ліквідатор дії судді Ніколаєнко та Стасенка Російської Федерації, порушена справа з цього приводу. Щодо Гута Чернявського, по факту службового підроблення, підроблення доказів судовій справи, по факту знищення документів, доказів по факту втручання судочинства. Додаю докази справи
508, 719, 16. Додано акт про втрату документів. Це акт складений комісією у складі головного директора ТОВ «Запорізький мальпослуг БУД», члена комісії Чернявської, затверджений директором БУД, складений 3 листопада 2015 року. Тобто, в порядку підготовки тут зазначено запозу Макарова до вклад «Запорізький славопрокатний завод», про вчинення недійсним. Директором БУД Микола Миколаївича було направлено за проханням керівництва ТОВ «Енергомаш Інвестор» взяли документи потягом. В результаті пересилки потягом з міста Запоріжжя до міста Києва було втрачені оригінали документів, які були отримані в стадії акту 12.3.15 року, формальній передачі номер 1 за договором 2.3.15 у 12.3.15. Переступлення правового виплатного між ТОВ «Енергомаш Інвестор» та ТОВ «Запорізький мальпослуг». Про втрату оригіналів вищевказаних документів директора ТОВ «Запорізький мальпослуг» БУД Микола Миколаївича було надано до редакції газети «Запорізька Січ» відповідну об'яву щодо втрати документів. В присутності всіх членів комісії було зафіксовано втрату вищезазначених документів по акту 12 березня 2015 року про мені передачі на один за договором 2.3.15 року про наступлення правомовного вкладного між ТОВ «Енергомаш Інвест» та ТОВ «Запорізький мальпослуг». Зауваження при складанні даного акту, то в ході фіксування втрати документів члени комісії не поступало. Значить. Порішите? Щас, щас. У вас є пояснення щодо цього? Будь ласка. Ні, у мене по от цьому називайте себе. Макаров, естественно. Ознакомиться з ним можна, з цим документом, то, що представили, а утерять документи? Я вам повністю його зачитав, ви можете ознайомитися з цим документом. А там є заявлення о пропаже? Вони повинні були заявлення про пропажу? Все, що є, ось ці документи, які надійсні електронна пошта на адрес. А об'явлення? Ознайомтесь, будь ласка. Я не розумію, що ви питаєте. Які документи надійшли станом на сьогодні, на 14 годину, які заяви по питанням процесуального характеру будуть учасників провадження сторін? У вас є? Так, є. Є у представника позивача чи Руденко? Позивача. Будь ласка, називайте себе та озвучте клопотання. У мене є повторне клопотання про зупинення розгляду даної справи. Річ в тому, що ми ознайомилися на офіційному сайті з інформацією, на офіційному сайті судової влади з інформацією щодо призначених судових засідань на сьогодні, на 14.06, о 14 годині, щодо розгляду даної справи 908-3468-13. Це повторне порушення, оскільки на 6.06.17 року також не зазначалося на офіційному сайті про те, що буде розглядатися дана справа. Сьогодні також на даному сайті не зазначена інформація, що в 14 годин суддею Черкаським розглядається справа 908-3468-13 щодо визнання договору застави від 05.05.2008 року недійсним. В зв'язку з цим ми вважаємо, що порушуються права кредиторів, а також щодо рівності всіх учасників судового процесу перед законом і судом. Оскільки ми вважаємо, що не зазначення інформації належним чином сприяє тому, що не всі кредитори знають про сьогоднішнє судове засідання. І це вже не перший раз. Крім того, ми просили суд, враховуючи постанову Вищого експертського суду України від 22 березня 2017 року номер 908/719/16, де зазначено, що справу щодо визнання неправомірним правочину розглядати в процедурі про банкрутство, ми вважаємо, що дана справа фактично не розглядається в рамках даної судової справи про банкрутство. Оскільки матеріали
судової справи про банкрутство 983-48/13 знаходиться на теперішній час в Вищому господарському суді. Я дзвонила і надавала запит письмовий, мені повідомили про те, що там всі матеріали знаходяться. В зв'язку з цим вважаємо, що фактично, враховуючи всі ці обставини, матеріали справи знаходяться в одному місці, інформація про призначення судового засідання вже вдруге з порушенням не розміщується. Ми вважаємо, що є всі факти зупинити розгляд даної справи у відповідності до 75 статті ГПК. Де зазначається, що господарський суд зупиняє провадження у справі в разі неможливості розгляду даної справи до вирішення пов'язаної з нею іншої справи, що розглядається іншим судом. Оскільки дане питання щодо визнання правочину недійсним повинно розглядатися в рамках процедури банкрутства, повинні бути всі кредитори ознайомлені даною справою, оскільки вони заінтересовані у відновленні порушених прав ПАТ «Запоріжсталий прокатний завод» з метою погашення своїх боргів. Ми просимо все ж таки суд зупинити розгляд даної справи до надходження матеріалів справи про банкрутство до господарського суду Запорізької області. У мене письмове повторне дане клопотання з підтвердженням скріншотів інформації із офіційного сайту судової влади про те, що на 14.06.2017 року на 14 годину немає інформації щодо проведення даного судового засідання. Що у нас написано в письмовому попитанні позивача, просить зупинити розгляд справи 983-48/13 до нашого надходження матеріалів до господарського суду Запорізької області. Приймається до розгляду зазначені клопотання від фізичної особи підприємства «Руденка» кредитора та клопотання від позивача щодо зупинення провадження в справі. Значить, суд звертає увагу, зараз спеціаліст відділу роздрукує інформацію на сайті судової влади, яка міститься щодо проведення засідання у справі 983-48/13. Значить, я сам особисто перевірив, яка інформація була на сайті стосовно попереднього засідання Горібна. Ось розпечатка судового владу, тут зазначається у нас на сайті назва суду, єдиний унікальний номер справи. Зазначено, що вона на новому розгляді знаходиться, номер провадження, це внутрішній номер суду. Дата реєстрації 5.4.17, склад судочеркаський, ту сторону справи позивач відповідачі зазначені. Суть спору, дата, зазначена стадія розгляду дата. Назва призначена судового розгляду 6.06.17 року 14.00. Зараз перевіримо стосовно сьогоднішнього засідання. Якщо бажаєте, можете знайомитися. У мене є от інтернет, я відкрила просто, от у мене є розпечатка, а от це скріншоти, а от інтернет. Здесь нет информации. Я не могу доверять тим сторінкам, які у вас готуються на мобільному телефоні чи планшеті. Зараз представник у нас суду роздрукує, що зараз є на сайті судового влади. Ми для огляду всім покажемо. У мене дуже є, якщо там зараз додають, звісно, інформацію, було б цікаво знати, яким часом додають. Давайте подивимося. Да. Може якось некоректно працює сайт, може ще щось. Зазначено до надходження матеріалів, просто зупинити розгляд справи.
Які саме матеріали ви вважаєте наявні у справі про банкрутство, яких не вистачає для розгляду кожного у справі про банкрутство? Тому що у нас сформовано 6 томів. У них знаходяться матеріали позовної заяви та матеріали, які витребувалися судом на попередньому розгляду, документи, які витребувалися апеляційним судом, вищим, господарським. Які саме документи ви вважаєте відсутні для розгляду? Серія банкротства около, насколько я поняла, около 40 томов. Константина Григорьевича Макарова до сегодняшнего времени не допущено было до ознакомления с материалами данного дела. Поэтому мы не знаем, а возможно там есть доказательства, которые необходимы для рассмотрения данного дела. Поскольку мы на сегодняшний день только сейчас вошли в судебное дело 908-34-68-13 и стали стороной по этому делу, только сейчас нас могут допустить к ознакомлению с материалами данного дела. Но фактически, физически мы это не можем взять, потому что материалы данного дела находятся в высшем хозяйственном суде. Для того, чтобы объективно рассмотреть наше дело, что в отношении вызнания договору заставы недійсним, можливо, там ми знайдемо докази, які потрібні для нашої справи. В зв'язку з цим ми просимо все ж таки зупинити дану справу, розгляд даної справи до надходження матеріалів справи про банкрутство до господарського суду Запорізької області з метою ознайомлення Константина Григорьовича Макарова з матеріалом даної справи, з метою знаходження додаткових доказів для забезпечення правильного та справедливого вирішення даного спору. Ще раз уточніть, які докази ви вважаєте будуть важливі для розгляду справи стосовно розгляду позову справи про банкрутство, яка розглядає суддя Черкаський? Це протоколи самих загальних зборів, протоколи членів наглядової ради та протоколи членів управління. Ми не знаємо, а можливо вони там є. Ну, конкретніше. Ну, у мене ж, взагалі, ні, у нас не допущено. Чого стосуються ці документи органів управління і якого підприємства? ПАЦ «Запорізьсталь» прокатний завод. 34 тома было по состоянию на тот момент, когда я попыталась ознакомиться, это был май 15 года. 34 тома, которые меня не допустили, потому что Константин Григорьевич не являлся стороной в деле о банкротстве. И до сегодняшнего момента у нас не было возможности ознакомиться. Естественно, там больше уже сейчас тому материала дела. Я не знаю, какие там могут быть доказательства, но нам необходимы, да, действительно, дополнительно протоколы, о которых постоянно говорят наши ответчики, что у нас нет в полной мере доказательств. Поэтому мы просим... Что стосуется эти решения органов управления, в том числе с постережной рады нашего банкрота? Члени наглядової ради, які вирішували взяття забезпечувальних договорів, які стали причиною банкрутства. Тобто, в яких відображається рішення спостережної ради щодо обладнання договорів застави та внесення в них змін? Так. Зрозуміло. Ось є руківка. Давайте ще раз до питання. Публікування відомості стосовно справи, щоб усім зрозуміло, ось роздруківка з сайту «Судова влада України», новий сайт, чи старий це? Новий. Заголовок «Судова влада України», онлайн-трансляція судових засідань, поточні трансляції, 14.06.17 рік, 14.00, номер справи 908-3468-13, Макаров Костянтин Григорович, суд позову, суд, який розглядає. Є всі дані. Це за допомогою пошуку для пошуку судових засідань, які ведуться у нас в судових судах України. Так? Ваша честь, можна? Я ще раз перезагрузила. Я не довіряю вашому, тому що у мене є інтернет. Це ваше право не довіряти нашим джерелам. Тут общедоступний є інтерфейс, який доступен для кожного пользователя. Я не знаю, що ви там розпечатуєте, але от я відкриваю. А я не знаю, що ви розпечатуєте. 12.30, Черкаський, розглядає справу позивач Альфа-Транзит.
12.30 Топчи рассматривает. И дальше идет 14.10 Горохов рассматривает дело Украинского национального разрыхунгового карта. И 14.40 Горохов, Приватбанк. Черкасский 14.00, ПАЗа пристава прокатный завод. У меня нет, я перезагрузилась. Я вам уже доповім, у мене нема що доповнити. Стосовно питання про зупинення провадження, зараз у нас учасники провадження повернуться. Зараз, будь ласка, онлайн-трансляції цінницької позиції. Будь ласка, Макар, ви бажаєте доповнити питання про зупинення? Да. Ми знаємо, що там нет части документів. Ответчики представили, Энергомаш Инвест представил документ, ну так называемый документ, копию. Не оригинал, а копию представил документ о том, что документы были утрачены. Там нет ни объявления, которое они якобы разместили, там нету ни заявления в милицию, которого не было. Потому что мы это знаем из других, из прежних судебных заседаний. Возможно, в тех документах, которые находятся в деле о банкротстве, там это все есть. Невозможно, 100% там есть. Они пытаются таким способом запутать следы, то есть здесь якобы нет, а там они были, эти документы. Я хочу обратить внимание, что нет никаких доказательств потери этих документов. То, что они составили акт, это внутренний документ. Они должны были обратиться в милицию, и они должны были дать объявление. Ни то, ни другое они не сделают, потому что каждая сторона должна довести. Поэтому в тех томах основного дела есть эти документы. Они меняют картину, очень сильно меняют картину. Второе, я хочу сказать, что к этому договору, возможно, там есть документы, я уверен, что они есть, потому что и представитель ЗСПЗ Нагиб на прошлом судебном состоянии, когда мы рассматривали 719 дело, они тоже рассказывали, что они все потеряли, ничего не передали, показывали фиктивное дело о том, что якобы потеряны, не передал им любимого и так далее. То есть документы потеряны, это будет, кажется, некорректно рассматривать, когда часть дела лежит где-то там по надуманным, откровенно говоря, надуманным предлогам, лежит специально там, чтобы ни в коем случае не рассматривать вместе. Это дело, конечно, хочется быстрее рассмотреть, быстренько его прогнать, получить нужное для ответчиков решение и отправить его в апелляцию, а потом рассматривать спокойно те дела. Поэтому и на сайте нету ничего, потому что... И я в прошлый раз обращал внимание, что стоит вообще другой судья, и так далее. Вы сказали, что разберетесь, но стоял судья Николаенко, тоже уже как-то некорректное рассмотрение. Стоит один судья, рассматривает другой. Что я должен думать? Почему один рассматривает вместо другого? Сейчас нет, вообще никакой информации об этом. То есть она появлялась на какую-то минуту, потом скриншоты сняли и опять ее убирали. Добропорядочный, ответчик или кредитор мог посмотреть, нету никакого судебного расследования, и не прийти. Потому что тут один кредитор присутствует, и все, больше никого. Поэтому я прошу перенести, объединить, не заниматься, скоростным рассмотрением дела, лишь бы подогнать под требования ответчика это дело, то есть решение, чтобы отказать, и все, и быстренько основным делом заниматься. Я прошу его объединить, как это было принято Верховным судом, именно как принято Верховным судом, к объединению. Мы не можем гадать, какие там есть документы. Я указал, там точно есть документы, которые якобы утеряны, которых якобы нет. А та сторона ссылается на то, что я якобы активно участвовал в этих собраниях акционеров и так далее, знал. Их там нету, этих решений наблюдательного совета. Из них видно, возможно, из решений наблюдательного совета и решений собрания акционеров, что деньги там принимались на какие-то нужды, тяжелое материальное положение, на которое они ссылаются. Где это все? Это все в тех делах, на то, что они ссылаются. В основном деле о банкротстве. А дело это специально они пишут, чтобы оно уходило под любым предлогом. Сначала одна пишет компания, потом возвращается другая компания, пишет, и оно там туда-сюда транзитом. Я за год не смог ознакомиться с этим делом. Потому что оно приходит, и тут же лежит новое дело, и оно уходит. Это искусственное, создание препятствий для ознакомления и удовлетворения моих конституционных прав на справедливость. Завод разграблен, это известно, и теперь пытаются ответчики уйти от этого, пытаются как-то так технически это угробить. Зрозуміла ваша позиція стосовно розгляду інформації на суд,
веб-сайті судова влада. Будь ласка, Макарову передайте, хай знайомитися з цими документами, якщо йому не зрозуміло, хай запитає адміністратор, чому ці дані люди не бачать на своїх пристроях мобільних. Яка позиція учасників провадження сторін аудиторів щодо клопотання про зупинення розгляду справи з метою позивача ознайомлення з матеріалами справи про банкрутство, меж якого розглядається позов, і зупинення справи до надходження цих матеріалів з метою ознайомлення та вивчення їх судом в тому числі? Разрешите? Не по вот этому. Давайте позицію. Ні, це важно, це важно. Здесь стоит 15.06. Можете проверить. Завтрашний день. Да, это дата 15.06. Распечатка на следующий. Да. Вы уважаете, что я что-то подроблю, или что? Ну, я не знаю, кто-то подроблюет. Стоит. Вот специалист суду находится. Будь ласка, надайте ему свои пристрои. Надайте ему свои пристрои, он знает информацию по суду заседания. Я прошу обратить суд внимание всех. Здесь стоит 15.06, завтрашний день. Вы как в этом? Я не знаю, что это за дата. Да. Может, у нас специалист может подписать. Дата стоит. Вы мне только что дали ознакомление. Стоит 15.06.8.30. То, что специалист суду на дату, я выдаю. Я не могу ничего сказать. Как можно на завтра знать, что будет вчера? Вот так, Макар, я не знаю, что там за дата стоит. Тогда посмотрите. Можливо, специалист вам надо сейчас пояснить, почему эта дата 15.06 стоит. Можливо, сейчас он... Прямо в онлайн-трансляции вам покаже всю інформацію. Вона стоїть 15.06, це, звісно, 8.30. Ось засідання у нас проходить. Що у вас? Ваша честь, дозвольте роз'яснити там ситуацію. Будь ласка. Дивіться, на сайті судової Новіков Сергій Леонідович, спеціальний кореспондент газети «Наша версія». Вас, мабуть, не чути, тому що треба підійти до мікрофону. У нас іде відеоконференція, трансляція. Ваша честь, дійсно, сайт судової влади оновлений. Там є вкладки. Реєстр призначених судових справ. Дійсно, цього судового засідання немає. А вкладка призначений онлайн-трансляції, це судове засідання є. І тому і ця онлайн-трансляція є. А в реєстрі призначених судових засідань до розгляду немає. Я дивився цей новий сайт, і ну, його не було 3 дні назад, і сьогоднішній день. Спеціаліст просто путає призначення онлайн-трансляції і призначення судового засідання. Попереднє засідання дивився не онлайн-трансляції, бо вони ще не були призначені згідно з порядком. Ну, зайдіть, подивіться, реєстр призначених судових засідань. Давайте знайдемо розгляд. Ні, а можна там, де вкладка розгляд засідань, подивіться, розгляд, судова влада. Спеціаліст виведе. Зараз у вас спеціаліст виведе цю інформацію. Я думаю, там, щас... От онлайн-трансляція є, а реєстр призначених судових засідань хай виведе. Вийдіть, пожалуйста, з цієї вкладки. Це призначення онлайн-трансляції. Вийдіть там, де судова влада, суд. Справи призначені. Суди. По номеру справи. Ні, подивіться, от давайте господарські суди Запорізька область. І розклад засідань. Ну, призначені, так. Розклад у нас. У мене так усе. Там просто сайт новий, можливо, ваш спеціаліст не розібрався. Судових справ. Да, призначених до розгляду. Так, и давайте двигайтесь по времени. Вот последний 12.40, а потом 14.10. Дальше. Дальше. Не-не, вы складочку вот туда. Самый кинец. Дальше. Вот 12.30 и следующий 14.14.10. Все. 14.14.10 коробка. 14.00. А по номеру справи можна? Можна. 508-34-62-211. Нет. Судебное заседание на сегодня нет. Этот интерфейс предназначен для обычного пользователя, как у меня. Я не знаю, куда дальше заходить. Я зашла, посмотрела, здесь нет заседания. А взагалі по судовой владе пошук не на сегодняшний день, а взагалі? Там, де справа. Там, де справа.
34-68-13. А там, де справи? Там розвиток. Виводить вивну матрицю Росії. Я не маю виводити. Ну, є такі, так? Що ми будемо збиватися? Я навіть не вкладу цього сайту. Значить, я хочу звернути увагу всіх учасників. Всі копії ухвал направляються у цій справі сторонам у справі та кредиторам. Якщо у нас якісь ухвали не були направлені, вони були направлені чуть пізніше. Так, це у нас стосується щодо призначення. Засідання дорожньо була ухвала, вона направлялась тільки сторонами, справи по звичайним продачам. Притом, можливо, не була направлена, але додатково ви її направили всім учасникам провадження. Кредиторам було чи не було? А можна питання все? Кредиторам. Всі у нас клопотання направляються в тому числі кредиторам. Ухвали були направлені кредиторам? Так. Тому що я вже сьогодні не увидела пара последнього разу. Були направлені. На сьогодні? Значить, перша ухвала у нас була направлена тільки сторонам щодо прийняття до провадження позову суду Черкаське. Вона не направлялась, так? Але додатково ми її направили, щоб всі кредитори знали про цю справу. А на сьогодні, то що сьогодні судебне засідання направлялось? Так, направлялось учасникам всім провадження. Двадцять у нас відправок є стосовно трансляції, 19. Стосовно відкладення засідання на сьогодні. Тобто отримали 19 осіб. Повинні були отримати. А є повідомлення? Немає. Значить, не отримали. Ну, це ваша. Ваша честь. Так. Можна мені пару слов сказати? Як давайте. Трохи не так. Присядьте, будь ласка. Можна, Віктор да? Васильович, присядьте, будь ласка. Присядьте, будь ласка. У мене позиція стосовно клопотання про зупинення провадження у справі. Є у нас представники від подачів, будь ласка, ваша позиція. Тому що це процесуальне питання. Ваша частина не заперечує. Не заперечує. Представте, будь ласка. База стала прокатом. Завод не заперечує проти зупинення справи. Зрозуміло. Хто ще у нас позиція? Відповідач банку, Ромашин. Ми вважаємо, що представник Макарова повинна погодилася з розглядом справи без інших томів. Справи про банкрутство у першому засіданні 15 травня. І позиція позивача затягнути процес розгляду справи. Тому ми заперечуємо. Давайте всіх вислухаємо, потім будемо. Представник банку Дніпро. Я як представник банку заперечую проти зупинення, так як у позовній заяві Макаров сам вказує на сторінці 8 позовної заяви, що ознайомлений з матеріалами про справи про банкрутство ЗСПЗ у червні 2015 року. Його у червні 2015 року Макаров ознайомився з матеріалами справи про банкрутство. В позовній заяві ви зазначаєте. Ваш представник зазначав у судовому засіданні 15.05.17 року, що не заперечує проти розгляду позову щодо визнання застави недійсною без матеріалів справи про банкрутство. Крім того, оскільки цей даний позов розглядався в рамках окремої справи, і на сьогодні це 6-7 томів, які містять всі матеріали від сторін подані, заперечення, документи і так далі. Тому ми вважаємо, що матеріалів справи достатньо для розгляду позову, і повторне клопотання про зупинення направлене є зловживанням процесуальних прав і правами, і направлене на відтягування процесу. Зрозуміло ваша позиція. Хто ще? Кредитори є у нас? Будь ласка. Ваша честь, представник збройного банку. Ми не заперечуємо проти зупинення. Зрозуміло. Можна відповісти? Будь ласка. Стосовно заперечень банку та
«Енергомашинвест». Я дійсно, в мене була, тобто, мене допустили до ознайомлення з справою про банкрутство, але у справі про банкрутство написано, скільки сторінок я змогла ознайомитись. Мені вдалося ознайомитися тільки зі 100 сторінками, з першого тома. На тот момент было 34 тома. И после этого, когда судья понял, что мы не являемся стороной дела банкротства, мне дальше запретили ознакомливаться. Поэтому из тех 34 томов я только смогла ознакомиться только со 100 страничками, что зафиксировано в материалах дела о банкротстве. На первом судебном заседании, которое состоялось по поводу пересмотра данного решения 98/19/16, действительно, я не возражала рассматривать это дело без материалов, дело о банкротстве. На тот момент я не была знакома с теми заявлениями, которые в этом же судебном заседании подали под «Энергомашинвест» и банк в отношении применения срока исковой давности, где они указывают о том, что на всех общих собраниях Константин Григорьевич Макаров, поскольку он был очень активным участником этих загальных сборов акционеров, он был знакомый с укладанием таких договоров. Поэтому, учитывая те возражения, которые на тот момент были, ну, были поданы в первом заседании, поскольку я не была знакома, да, я вначале сказала, что я не против. На сегодняшний день я против, потому что считаю, что у нас недостаточно всей доказательной базы, и она может быть находиться в деле о банкротстве. Вот, поэтому пожалуйста. Я объясню. Да, пожалуйста. Дело о банкротстве наверняка есть, не наверняка, а 100% есть документы, которые параллельно существуют, и какой больше или меньше, они могут также быть разными документы касательно этого контракта, касательно этого договора порубки, договора кредитного договора. Так как банкротство рассматривалось именно, и причиной банкротства была не отдача денег по кредитам, в том числе и по этому договору, и естественно там есть документы в общем деле о банкротстве, которое сейчас путешествует по Украине, там есть документы касательно этого кредитного договора, договора поруки, договора заставы и так далее. Потому что не могли они без него рассматриваться, он там рассматривался. И поэтому там могут быть одни документы, там другие. Каких-то где-то не хватает, каких-то хватает. Я понимаю, что «Энергомашинвест» очень хочет уйти от ответственности, надо, чтобы побыстрее это рассмотрелось, а потом это основное дело о банкротстве пришло, уже рассматривалось, как говорится, по-другому совсем. Но это в любом случае будет. И хочу еще напомнить еще раз, то, что никто не обращает внимания, что суд, высший хозяйственный суд указал на то, что его надо рассматривать в деле, в общем деле о банкротстве. Любой, кто подаст апелляцию, кассацию, выиграет ее, опять вернут сюда. Поэтому, я говорю, задача той стороны сейчас быстренько его куда-нибудь из этого суда вытолкнуть, любым способом. Вытолкнуть для того, чтобы потом рассматривать дело о банкротстве. То есть они технически пытаются уйти от ответственности. А решение высшего хозяйственного суда, оно есть обязательно. Зрозуміла ваша позиція. Давайте перед вирішенням вашого клопотання. Ще питання у нас по клопотанню Руденка, що надійшло до сторони електронного зв'язку. Є у нас тут три представника. Ви знайомі з цим клопотанням, яке подав Руденко 13.06.2017 року. Погрібна. Так, да, мені теж писав. Присутній Ніколенко та Федько знайомий це клопотання. Представник Федько з клопотанням знайомий, прошу його прийняти і задовольнити. Я так, будь ласка, Ніколенко. Ніколенко також ознайомлений з клопотанням, прошу його приєднати та підтримати. Значить, я звертав увагу Руденко, представників, що суд розглядає тільки позов справи про банкрутство. Перше, друге питання стосується у нас все ж таки справи про банкрутство, ліквідаційної процедури, яка там відбувається. Це компетенція судді Ніколаєнка знаходиться питання. Ви з цим згодні, представники Руденко? Федько Ніколенко. Ваша честь, не зрозумів питання. Значить, у вас три питання по клопотанню про злочин. По факту диверсії щодо Запорізького сталопрокатного заводу,
щодо вирізання обладнання, вивезу його в місто з ОКРС на переплавку. По факту підробки документів про переступці права вимоги від ТОВ «Алгал» та ПП «Стасенко і партнери». Написано «Злочин чинило ліквідатор Нагіх Ніколаєнко Стасенко». Це стосується справи, яку розглядає суддя Черкаський, позов про визнання недійсним договору застави 5.05.2008 року з подальшими змінами, чи ні? Так, стосується, ваша честь. В якій самі частини? Було скоєно злочин. Була скоєна ДБС. Наслідком є справа про банкрутство. Суддя Черкаський зараз зобов'язаний передати прокурору ці відомості для порушення кримінальної справи. Ще раз звертаю вашу увагу. Суддя Черкаський розглядає позов у справі про банкрутство. Взагалі справу веде суддя Ніколаєнко. У мене повноваження по розгляду тільки позов на теперішній час. Та ще якісь заяви, які прийняті та зупинені до повернення справи про банкрутство Господарського суду Запорізької області. Стосовно пункту 3 щодо ГУД Чернявська по факту службового підроблення доказів судової справи по факту знищення документів. Тут є посилання на позов. По іншим попереднім двом питанням нема посилання на позов, який я розглядаю. Це компетенція судді Ніколаєнка. Так? Ви з цим згодні чи не згодні? Ваша честь, ви зараз дізналися про хлопця. Про нього заявив родина. Який саме злочин? Злочин потрібно доказувати певними доказами. Є певна процедура. Так, ви саме написав, от Руденко ваш довіритель написав внизу свого клопотання. Посилання на статтю 90 ЛПК. Якщо при вирішенні господарського спору суд виявить у діяльності представників підприємства, організації, порушення законності, що містять ознаки кримінального правопорушення, суд надсилає про цей факт повідомлення прокурору в органу досудового розслідування. Суд роз'яснює вам ваше право самостійно подати заяву про злочин прокурору в органу досудового розслідування. Стосовно пунктів 1-2, це компетенція судді Ніколаєнко щодо розгляду заяв та клопотань про злочин у справі про банкрутство ПАТ «Ставпрокатний», Запорізький ставпрокатний завод. Щодо пункту 3-го, в мене є питання. Ваша честь, про злочин заявлено, і не можна чекати, покладаючись на судді Ніколаєнка чи на якогось іншого. Нехай слідчий розслідує і або притягує до відповідальності, або відмовляє. Це з компетенції слідчого. Я прошу задовольнити клопотання Руденка і передати прокурору. Тобто ви наполягаєте на всіх трьох пунктах, щоб я їх розглядав, так? Погрібна, у вас така ж позиція? Я наполягаю на третьому пункті. Наполягаєте на третьому пункті? Решите. Будь ласка, Макара, ваша позиція. Я вважаю, що розібратися в цьому судовому засіданні, були преступлення чи не були, ви там суд не може. Я прошу удовлетворить их требования для того, чтобы компетентные органы, то есть прокуратура, полиция, разобрались. Если злочина не было, значит не было. Тогда, я не знаю, в какой форме он написан, я не читал, тогда пусть вопросы к Руденко. А если был злочин, мы ждать не можем, действительно, потому что они могут уехать за границу все, смыться куда-то и так далее. То есть сейчас свободный уже допуск, выпуск с Украины. Пока дело будет ходить туда-сюда, то в Донецкий апелляционный суд, оно сюда не попадет, к Николаенко, оно будет все время путешествовать. Пока. А за это время можно замести следы и так далее, потому что мы не можем определиться, был злочин, с этим делом связан или с каким-то другим, я считаю, что надо передать. Розуміла ваша позиція. Позиція інших учасників провадження Сталін та Карпіторії, яка? Буде хтось виражати свою позицію? Ваша чиста Запорізька стала прокатна завод ліквідатор. Вважаю, що ця заява не може бути задоволена в зв'язку з тим, що ця заява вона виходить за компетенцією вашу та не може бути розглянута в рамках цієї справи. І також хочу звернути увагу на те, що кожне підприємство, кожна юридична особа, вона сама вибирає шлях, згідно якого йде для того, щоб захистити свої права. І якщо товариство «Енергомаш Інвест» не зверталась до правоохоронних органів у зв'язку з тим, що вона виготовила свої документи, то це її право.
Зрозуміло. Хто ще? Пам'ятаючи, вами на машині нестачить повністю підтримує думку ліквідатора, і ми вважаємо, що це питання не може бути розглянуто на сьогоднішньому засіданні. А відповідач 4, банк кредитний про на розсуд, ваша честь. Зрозуміло. У інших немає учасників прошення своєї позиції. Значить, суд знаходить представителя, направлення цього повідомлення Сергій Ніколаєнко в межах пункту 1.2. Стосовно пункту 3 будуть судом розглядатись по суті справа, позов у справі про банкрутство. І по факту розгляду, якщо буде підстава, суд направить відповідно до статті 90 ПК України відповідне повідомлення. По суті, ми не розпочали розгляд по суті справи. Так, приймаємо ваші спеціальні клопотання, які ще ви вважаєте потрібно розглянути. В цілому дуже багато клопотань, які не розглянути по суті спеціального характеру. Значить, Ніколаєнко розглянуть це повідомлення, клопотання Руденко в статті пунктом 1.2 і буде приймати рішення. Якщо не прийме, ви можете реагувати будь-яким чином, як це передбачено чинним законодавством. Щодо пункту 3, ми його розглянемо в ході судового засідання. При розгляді позову справи про банкрутство. Це зрозуміло? Яка позиція позивача стосовно розпочатку розгляду по суті справи? Ви вважаєте, що потрібно зупинити, так, почекати, коли надійдуть матеріали, конечно, справи, ви з ними ознайомитись? Так. Тоді ми будемо розглядати всі клопотання, в тому числі процесуального характеру, які надійшли після подачі вами позову до суду. Так. Так? Як це передбачено при новому розгляді? Так. До розгляду, по суті, вашого клопотання про зупинення, чи можемо зараз розглянути будь-які клопотання процесуального характеру? Щодо забезпечення позову, щодо витребування документів, таких багато у нас клопотань, як ви вважаєте? Щодо витребування документів, також можемо розглянути дане клопотання, якщо воно є. Щодо забезпечення позову, тому що ми розглядаємо справу по-новому, заново, так? Так. Якщо ми будемо постійно відкладати, у нас потім і часу не залишитись, навіть з врахуванням зупинення провадження у справі. Письменно не подготовлено у меня, но в принципе мы не просим забезпечения позова, конечно, там много питаний, но мы на питання, мы розпочаємо розглядати заново позов. Чи ви вважаєте до повернення матеріалів це не потрібно робити? Вважаємо, що все ж таки потрібно дозволити. Позиція інших учасників. Ваша честь, я не проти зупинити справу. Тобто не розглядати ті клопотання, які подавали з позовом щодо витримання доказів, забезпечення позову до тих шкір, поки не буде надані у нас матеріали про банкрутство. Ваша честь, так, мені не відомо про те, що повинні з клопотання про забезпечення. А як так це чую зараз перший раз? В тому числі, як ви... Ви не були присутні в засіданні, коли розглядав суддя Ніколаєнко справу. Ну, коли ви не бачили матеріалів справи, яка коли... у нас була попередній номер 908-719-16? Там було про забезпечення позову, ні, ваша честь, я не пам'ятаю цього. Однак про те, щоб запросити документи в інших органах, то суддя відмовився. Так у нас же ж скасовано рішення Ніколаєнка. Рішення, але ж не ці ухвали, які були до цього. А стосовно злучення третіх осіб? Ви вважаєте, їх не потрібно розглядати зовсім? Я не можу цього зрозуміти. Ну, для мене, для самої це була загадка, тому що постановою, ухвалою Донецького апеляційного господарського суду була залучена третя особа. Однак я не знаю, чи вона дійсна, чи не дійсна. Для мене це звучило загадка. Я тому вас запитую. Будемо розглядати по суті, чи будемо чекати справу про банкрутство матеріалу? Я вважаю, за необхідно дочекатися справу про банкрутство. Зрозуміла позиція, викладачі. Відповідач 4, банк кредит Дніпро на розсуд суду.
кредитори, немає кредитів. 300 гривень, грошей. Ви у нас набули статус кредитора? Так, ваша сейчас касація була зміна. Є у вас ухвала відповідна? Наразі ні, але наступну сесію можу. Будь ласка, надайте. Касація, так, розсматривання змінила сторона Шевченківська і Заводської на одну Запорізьку ДПІ. Зрозуміло. Так, хто ще з кредиторів? Запоріжжя ОНЕХ, ваше старосту слухається за дану питання. Представники Руденка. Петько, Ніколенко, Погрібна, ваша позиція. Не слушаю. Луганський район нас тут. Ви нас чуєте чи не чуєте? Мабуть, не чуєте. Погрібна ваша позиція. Я представника Руденка. Як представник Руденка, я прошу дочекатися справи банкрутства з метою ознайомлення і знаходження додаткових доказів для необхідних для розгляду даної справи. Ви написали? Тепер ви 5 хвилин в зв'язку з технічними проблемами. Ну, мама, якщо ви бачите екран про технічні проблеми, продовжується розгляд справи після перерви. Значить, у нас з'ясовано, що Луганський районний суд не може забезпечити відеоконференцію в зв'язку з відсутністю нерозпоживання. Тому продовжується розгляд у режимі трансляції з вимогою зображення на сайті Голова до України. Значить, які ще заявки питання будуть після перерви? Якщо не буде, значить суд на якій підставі для задоволення клопотання позивача стосовно зупинення розгляду справи, зупиняє розгляд справи 5418, частини розгляду позову Макарова про визнання дійсного договору за справу 5-5-2008 року, допоки надходження матеріалів справи про банкрутство, ПАТ, Запорізький сталопрокатний завод до господарського суду Запорізької області. На цьому засідання закінчено. До побачення. Свої документи. Можна хочу попитати?